Після виходу в ефір сюжету про волонтерку швейного батальйону «Дніпро», яка на старенькій машинці шиє українським солдатам білизну, устілки та наволочки, до нашої редакції звернулись бажаючи допомогти швачкам тканиною і нитками, та навіть подарували електричну машинку. Про щедрість дніпропетровців і прагнення підтримувати захисників у наступному матеріалі. Жителька Дніпропетровська Любов Іоновна шила українським захисникам необхідні речі на старенькій машинці та допомагала пораненим із своєї мізерної пенсії. Побачивши в ефірі 11-го телеканалу матеріал про жінку, глядачі одразу зателефонували на гарячу лінію із пропозиціями допомогти. Колишня військова Олена Олексіївна передала тканину для швачки. Оце наша глядачка Олена Олексіївна передала, вона подивилась передачу і каже, що раніше вона сама шила, а зараз зір втрачає, різко втрачає, бо їй вже біля 90 років. То вона оце передала вам, те, що вдома поназбирала? Звісно, підійде, тут все підійде, абсолютно. Це розпуститься, будуть носки, там, коротше говоря, все підійде. Зараз інакше неможливо. Це все те, що ми можемо зробити, ми обов'язані зробити. Кожен повинен хоча б капельку якусь лепту внести. Нашу свободну, спокійну життя. Валентина Михайлівна теж зробила свій внесок у допомогу українським військовим. Жінка передала волонтерам, які шиють білизну для бійців, електричну швейну машинку. Спасибі Валентині Михайлівні. Що таке? Машинку. Сама машинка мені досталась от дуже доброї моєї приятельниці, композитора. Вона стояла, ждала, поки хороший чоловік появиться. І тут якраз був сюжет по 11-му каналу о швейцарському батальйоні. І я побачила Любов Іоновну, яка на ручній машинці дає там план такий для того, що просто мені... Якраз я поняла, що це той чоловік, якому ця машинка потрібна. Тепер у Любові Іоновни відкрилось друге дихання. Вона завзято освоює новий апарат та розширює асортимент виробів. Усі, хто бажає допомогти швейному батальйону «Дніпро», телефонуйте на гарячу лінію 11-го каналу. Олена Городицька, Олександр Пронський. Новини 11-го каналу.